Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз говоримо про те, як працює благодійний фонд «Пісні народження в АТО». Сьогодні в наших гостях представниця цього фонду Наталія Шуліка. Я вас вітаю. Доброго дня. Пані Наталі, ну що, розповідайте, давайте почнемо з того. Розкажіть, будь ласка, про фонд, скільки вже років він діє? Спочатку, так. Ну, якщо казати з самого початку, то спочатку у нас був фестиваль пісні народження в АТО. Він вперше пройшов в 16-му році, і після цього кожен рік ми проводили фестиваль і збирали все більше і більше виконавців, ну, саме військових, які виконують власні пісні. І на початку 2020 року ми вирішили, що ми створимо благодійний фонд, тому що і проведення концертів, і запис дисків, і там пісні у студійної якості, це все вимагає ресурсів. І тому у 2020 році ми створили фонд для підтримки наших лауреатів і для підтримки наших таких пісенних проєктів. І в 2020-2021 році ми також за рахунок фонду фінансували частково регату «Козацький шлях» з нашими лауреатами, які пливли, йшли, як кажуть, так, на регаті, і зупинялися в портах і давали концерти ветеранської пісні. Тобто, така була суто мирна робота, концертна діяльність. Але з початку, з 24 лютого цього року ми вирішили переформатувати діяльність, і саме зараз почали збирати гроші на підтримку цивільних і військових. Розкажіть, будь ласка, от конкретно цивільних, це, я так розумію, вимушені переселенці мають так, на увазі. Так. Якщо казати про напрямки, якими ми зараз займаємося, це підтримка переселенців, це також ми закриваємо заявки деяких громад, які до нас звертаються з проханням допомогти там продуктами харчування або там продуктами гігієни. І також окремий напрямок – це гроші, які збираються на нужди, на потреби військових, і за рахунок цих коштів закупили близько 1000 комплектів термобілизни, також закуповували генератори, пили, засоби зв'язку. Тобто заявки, які подають військові підрозділи, ми намагаємося проаналізувати і закупити для військових те, чого вони потребують. Також є, можна сказати, такий окремий напрямок. Тобто є збір коштів на рахунки. До речі, рахунки у нас відкриті в гривні, в доларах і в євро. Ми додамо в статтю обов'язково. Да. І окремо це гуманітарні вантажі, які ми отримували від благодійників з інших країн. Наприклад, у нас ми отримали з Італії таку фуру майже 9 тонн. Це суто гуманітарний груз, там продукти харчування, речі, медикаменти, дитячого багато там підгузки, соки, тобто те, що потрібно цивільному населенню. І, наприклад, на минулому тижні ми передали дуже багато
ну, з цього вантажу організації, яка допомагає сім'ям, де є діти з інвалідністю, де є ну, малозабезпечені сім'ї, і вони пакують такі пакунки продуктові для цих сімей і розвозять по всій області. Тобто не можна сказати так, що цивільне населення – це тільки біженці, а ну, також і ті родини наші з Дніпропетровської, які мають таку потребу. Але також і ми і на минулому тижні також відвантажили ну, декілька там сотень кілограмів борошна, молоко, сік. Це було для шелтеру «Доброго ранку, ми з Маріуполя», який є у нас в місті. Вони також роблять продуктові пакети для вимушених переселенців. Скажіть, будь ласка, повертаючись ще раз так, до потреб захисників, наразі я знаю, що ну, все ще потреби актуальні і заявок насправді багато. Чи часто доводиться там обирати яку заявку, яка заявка важливіша або більш термінова? Ну, ви розумієте, наприклад, якщо до нас звертаються там з проханням купити бронежилет або там шолом, я так розумію, що дуже складно у нас зараз знайти дійсно якісне таке обладнання для військових, і тут ми більш орієнтуємося на міжнародних ну, постачальників. От, наприклад, на цьому тижні представниця фонду буде в Польщі, ми на євромовому рахунку накопичили певну суму коштів, і ми в Польщі закупимо броніки і протестуємо, тобто, ну, щоб ми були впевнені, що це дійсно та ступень захисту, яка потрібна нашим військовим. А що стосується, наприклад, засобів зв'язку, або там просять планшети, ну, якісь технічні такі штуки, є ну, спеціаліст, який перевіряє ці заявки, і якщо воно дійсно відповідає, ну, як сказати, не відповідає потребам, а відповідає саме призначенню. Тобто ми розуміємо, що рація, вона може бути різною, вона може там коштувати, ну, умовно кажучи, 1000 гривень, а може коштувати $1000. І ну, не потрібно витрачати гроші на те, на якісь цивільні такі штуки. Тобто зараз війна і цивільні штуки, вони не працюють там, вони навпаки працюють на користь нашого ворога. І якщо, наприклад, підрозділ каже, що йому там потрібний тепловізор, знову ж таки, спеціаліст, він спілкується з цими хлопцями, які там дають заявку, і він, ну, він розуміє, чи вони дійсно потребують, чи це ну, така, ну, вибачте за таке слово, забавка. Тому що... Перша локація, да, чи це активні так, зони бойових дій, чи це десь там так. Західна Україна. Так, так, так. І це про заявки. Тобто ми все ж таки хочемо витрачати кошти з розумом і з користю. Якщо броніки, то ми впевнені, що це надійні броніки. Так? Там, якщо, ну, наприклад, якісь там прилади для ПВО, ну, також ми потрібно бути впевненим, що воно дійсно те, що їм потрібно. Також окрема така
ну, направлення окреме. Це тактичні аптечки. Ну, зараз багато хто збирає аптечки і вже розібралися, що потрібно, щоб там було в аптечці. І ми отримали з Ізраїлю, це також була благодійна допомога, фонд не сплачував, це було за кошти донорів, і ми отримували турнікети, бандажі, оклюзивні пов'язки, ну це те, що потрібно, щоб було в цій аптечці. Це також те, чим займається зараз фонд. Скажіть, будь ласка, щодо аптечок, я бачила, ну, зараз дуже великий, масштабний, потужний рух волонтерства, і, на жаль, все одно так ще є диверсанти, диверсії і так далі. Я бачила новину про те, що там в аптечках знайшли якісь чіпи чи що. Чи перевіряєте ви їх? І, можливо, іншим волонтерам дасте пораду, як не наробити біди? Я зрозуміла, але ми отримуємо саме комплектуючі для аптечок, тобто це мабуть, йдеться більше про ті, які тільки, самі збирають. Тільки, да, у нас трошки по-іншому цей процес налагоджений. І, звісно, що ну, коли там приходить цей же турнікет, я впевнена в тих, ну, хто нам це пересилає, якщо ми там, наприклад, кажемо про Ізраїль або про Америку, ми співпрацюємо також там з організацією «Нова Україн». Тобто воно все запаковано, воно все, ну, не можна туди щось підкласти, і, тобто тут ми впевнені в тому, що ми даємо нашим хлопцям. Ну, в принципі, як на вашу думку, знову ж таки, кілька порад хочеться від вас іншим волонтерам, адже зараз дуже багато є так нових з цієї справи, що це величезна відповідальність, що це реально така, ну, справа важлива. Ви знаєте, я дуже багато останнім часом кажу і там пишу у Фейсбуці, що потрібно в першу чергу, знаєте, як в літаку. Коли падає там киснева маска, то ти спочатку собі її вдягаєш, а після цього вже дитині. Тобто, по-перше, волонтери, вони повинні розуміти, що сама перша допомога – це самому собі зараз. Тому що ми бачимо, що ця робота 24/7, вона приводить до того, що людина перестає якось слідкувати за власним здоров'ям і забуває взагалі про це. І я волонтер з 2014 року, я також проходила ці стадії там, в 2015 році, я знаю, що це дуже важко на собі іноді побачити, що ти вже в стадії вигорання. І, по-перше, от ви спочатку подумайте про себе, так? Про свій стан, про своє здоров'я, про свій психічний стан. По-друге, коли ви отримаєте якусь інформацію, що там, ой, потрібно зараз, терміново біжіть по місту, там все скупайте, ну, я кажу про те, що будь-яку інформацію потрібно аналізувати. І якщо, наприклад, вам там кажуть, що от зараз потрібно там скупити всі футболки і принести їх у шпиталь, по-перше, треба подумати, а де можна ще взяти ці футболки, щоб не скупувати їх у, там, на ринку або у магазині, тому що, ну, місто дуже багато отримує гуманітарної допомоги. Може, спочатку потрібно пошукати ці футболки в гуманітарці. Також і про ліки, коли там кажуть, от терміново там йдіть в аптеку, воно там не дуже дорого коштує, але є багато складів волонтерських, ну, багато точок, і можна знайти інформацію, якщо ви волонтер і ви в цьому русі, ну, можна знайти інформацію, де є такі медичні склади волонтерські. Можна в першу чергу запитати там, у вас є такий-то препарат?
І часто так буває, що воно там є, і воно стоїть на складі. І можна взяти і принести у лікарню, але ні. Наші люди, вони там їм написали, біжіть, скупуйте, і вони ну, побігли і почали купувати. Ну так, так не потрібно робити, тому що ви тільки ну, розходуєте той ресурс і свій власний ресурс фізичний і матеріальні ресурси, які можна було б ну, якось так більш грамотно так, ну, у майбутньому витрачати. Це те, що я от хотіла донести до волонтерів. І також я хочу сказати, що наш фонд, він не, як сказати, що він продовжує займатися і основною діяльністю, те, що стосувалося концертної діяльності. Тобто ми не переключилися тільки на такі воєнні потреби, тому що життя триває. Наші артисти, вони так, багато хто, ну, більшість наших лауреатів, вони повернулися на війну, і вони також потребують, ну, підтримки. От сьогодні мені там подзвонив наш лауреат, каже, я придумав програму, давай ми будемо збирати гроші і там донорів шукати для того, щоб наших хлопців, які воюють, забезпечувати пікапами або там, ну, якимись там бусиками. Це ж ми ж фонд, ми ж одна команда, ми ж підтримуємо один одного. Ну, тобто це така підтримка наших, а по-друге, це концерти, які ми плануємо проводити все-таки, збирати лауреатів для того, щоб ну, піднімати такий дух наш патріотичний. Була у нас на минулому тижні зустріч, проговорили. Класна ідея, не хочу зараз розповідати. Я сподіваюся, що все у нас вдасться. Найближчим часом, я думаю, що ну, дізнаються про подію таку. Тобто є плани і щодо мирної концертної діяльності також. Клас, це чудово. Адже насправді всі ми зараз бачимо, яку величезну силу так має пісня. Да, зараз дуже багато з'явилося, так. І ми на сторінці пісні «Народження в АТО» у Фейсбуці викладаємо також пісні сучасної війни, ті шедеври, які з'явилися за ці 2 місяці, і та ж пісня «Байрактар», я вже не пам'ятаю, скільки у нас там тисяч переглядів. Ну, тобто це потрібно людям, і це потрібно зараз підтримувати також. Зараз нового репертуару буде багато, да, і це дуже класно. Да. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях була Наталя Шоліка, представниця фонду «Пісні народження в АТО». Говорили про те, як наразі так цей благодійний фонд працює, про пісні, про можливий так захід, який планується якийсь, але поки що це секрет, і про те, як наразі так цей фонд співпрацює та допомагає людям цивільним і, власне, захисникам. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую за увагу.